7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Через погіршення ситуації у зоні бойових дій на Донбас вирушив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хух. Як повідомляє прес-служба організації, під час поїздки Хух особисто оцінить ситуацію вздовж лінії зіткнення і те, як вона впливає на мирне населення. Бійці 24-ї бригади з боями утримуються лише південне, поблизу окупованої Горлівки. Армійці витіснили звідти бойовиків тиждень тому, але окупанти не полишають спроби знову загарбати ці землі. Успішну операцію провели військові і під Донецьком, у районі Мар'їнки. Подробиці у Ірини Баглай. Тихо підійшли, тихо відійшли, захопивши з собою три ворожі міномети. Павло знімає маскувальну сітку з трофейного озброєння. Ворожа артилерія 120-го калібру тепер у руках оборонців Мар'їнки. Це беззаперечний доказ того, що російські найманці, порушуючи домовленості, ведуть вогонь із забороненої зброї. Її буквально з-під носа у противника наші розвідники винесли з вогневих позицій. Вони хотіли відтягнути їх десь в сіру зону і десь обстріляти жилий сектор Донецька, окраїн Донецька. Таким чином вони хотіли, певно, ще дискредитувати Збройні сили України. Але хлопці цього разу вирішили не чекати. І командир з одного підрозділів дав команду вирушити туди на сіру зону. Бойовики готуються до чергового обстрілу місцевих. Надійшла інформація розвідки. І вже у лісосмузі наші розвідники на власні очі переконуються, противник збирається відкрити вогонь. Причому у бік окупованого ним міста. На руку нашим піхотинцям сталося недбальство бойовиків. У них певний час не було біля цих мінометів. І по одному їх почали тягати. Кожен міномет важить більш як 200 кілограмів. Мортири на колісному ходу п'ятеро розвідників відтягували у безпечну зону майже 3 години. Тим часом з нульового рубежа наші бійці відволікали ворога. З цих мінометів, припускає один із розвідників, бойовики не раз гатили по мирних будинках Красногорівки. Тепер хоча б частково люди почуватимуться спокійніше. А ось на позиціях без стрілянини не минає жоден вечір. Було тихо, спокійно, почався спочатку снайпера. В основу не стріляють в дамби і там далі по телеконам. Ну, от тільки вигляньте, і попадають. Ну, цього чоловіку, походу, скучно. Пішов, посидів, постріляв, потім ушов. Тобто у них немає системи, яка там определена. Під такий постріл потрапив і В'ячеслав, який вийшов на чергування. Ну, я вечором виглядував в тепловізор якраз. Ну, мімо, звісно, пролетів. Ми тільки виглядаємо, то пару секунд приходимо, починають стріляти. Стріляють одразу кілька ворожих снайперів. Однак на це у наших піхотинців коротка відповідь. Цього виявляється достатньо, щоб над селом знову встановилося затишшя. Ірина Баглай, Євген Пахольчук, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Ухвалення закону про антикорупційний суд – критично важлива умова для надання подальших кредитів МВФ. Про це напередодні заявив представник фонду Джеррі Райс на брифінгу у Вашингтоні. У документі необхідно взяти до уваги рекомендації Венеційської комісії, а також запровадити ринкові ціни на газ і реформувати фіскальну політику. Лише тоді стане можливим отримання п'ятого траншу. Його мали надати ще рік тому, але через невиконання Україною вимог кредиторів відклали на невизначений термін. Ми продовжуємо роботу над завершенням четвертого перегляду програм МВФ з підтримки України. Ми вважаємо, що ще необхідно досягти прогресу у кількох напрямках. Це енергетичний сектор, фіскальна політика і схвалення відповідного закону, яким буде створено потужний і незалежний антикорупційний суд. На 2 місяці суд арештував керівника інформагенції РІА Новості Україна Кирила Вишинського. Узяти під варту журналіста просила прокуратура Автономної Республіки Крим, яка веде справу. Вишинського підозрюють у держзраді. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Вишинському загрожує від 10 до 15 років тюремного ув'язнення. Слідчі запевняють, що отримуючи фінансування з Росії, підозрюваний розміщував на сайті інформагентства статті антиукраїнського змісту. У Вишинського 2 паспорти – український і російський. А значить, вважають правоохоронці, він може втекти за кордон. Тому просять ув'язнити його на 2 місяці в СІЗО. Публікація статей стосовно зміни меж території в інтересах Російської Федерації – це нічого інше, ніж надання сприяння іноземній державі, іноземній організації у проведенні підривної діяльності проти України.
На підтвердження своїх слів представник звинувачення наводить результати експертизи матеріалів, що з'явилися на сайті. Вишинський і його адвокати вважають цю експертизу некомпетентною. Багато з наведених статей публікувалися абсолютно різними авторами в рубриках «Чужа точка зору». Ну, а зміст інтерв'ю з експертами не відбиває думки редакції. Є інтерв'ю, де зрозуміло, що журналіст бере у кого-то інтерв'ю, і тим самим ясно, що не журналіст излагає свою точку зрення, а він просто-напросто знайомить широку общественность з чиєї точки зрення. Так от, експерти, які проводили цю експертизу, із того, що я услышав, не розлічають от таких дуже серйозних жанрів поняттів для будь-якого журналіста. Обвинувачення своєю чергою парирує. Матеріали, мовляв, розміщували у стрічці новин маніпулятивним чином. Вишинський це заперечує. Відкрите проти нього кримінальне провадження називає політичною провокацією і наступом на свободу слова. Да, у мене два паспорта. Ну, послухайте, у десятків тисяч людей на Закарпатті два паспорта – український і венгерський. Це що, для кого-то новість? У результаті суддя виносить рішення. Журналіст вирушає в СІЗО без можливості внесення застави. На питання задовільнити застосувати до підозрення Вишинського Кирила Валерійовича 19 лютого 1967 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Адвокати Кирила Вишинського мають намір оскаржити це рішення в апеляційному порядку. Марина Григорян, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал «Інтер». Генпрокуратура завершила розслідування стрілянини у Княжичах. Про це напередодні повідомила прес-секретар генпрокурора Лариса Сарган. У межах кримінального провадження підозри оголосили п'ятьом столичним поліцейським. Їм інкримінують перевищення службових повноважень, завершений замах на умисне вбивство і декларування недостовірної інформації. Нагадаю, трагедія сталася в ніч проти 4 грудня 2016 року. Поліцейські з різних підрозділів відкрили стрілянину один по одному. Тоді загинули п'ятеро правоохоронців. Інформаторів російських спецслужб викрили запорізькі співробітники СБУ. Групою з шістьох людей керував житель області, якого ще 3 роки тому завербували в окупованому Криму. Вони збирали та передавали ворогові інформацію про переміщення українських вояків, роботу блокпостів, розташування військових частин, правоохоронних органів та адмінбудівель. Організатора та спільників затримали за місцем проживання. Під час обшуків у них вилучили багато набоїв, військове спорядження та заборонену символіку. І до міжнародних подій. США не виключають нових санкцій проти Росії через будівництво Північного потоку. Як повідомили у Держдепартаменті, Вашингтон зацікавлений у блокуванні цього проєкту. Конгрес дозволив запровадити нові обмеження. Невдоволений будівництвом газопроводу і президент Словаччини Андрі Кіска. Він назвав його прикладом егоїстичних економічних інтересів. А ось ще зміни Євросоюзу санкцій з Росії залежать лише від виконання мінських домовленостей. Про це вкотре нагадала Ангела Меркель напередодні візиту до Сочі. Сьогодні канцлер Німеччини, крім українського питання, особисто обговорить із Путіним іранську угоду та конфлікт у Сирії. Колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля допитали британські слідчі. Про це повідомив телеканал Sky News. Чоловік досі у лікарні, одужає після отруєння нервово-паралітичною речовиною. Відомо, що поліція розпитувала екс-офіцера ГРУ про поїздки до Лондона і за кордон, а також про його зустрічі з колишніми розвідниками британської Мі-6. Намагаються відтворити події 4 березня, коли Скрипаля та його дочку отруїли. В Україні напередодні відзначили День вишиванки. У Хмельницькому майже 2000 студентів та школярів, вбраних у національний стрій, утворили живий велетенський тризуб. Такий захід молодь міста започаткувала торік, аби показати, що українська вишита сорочка не просто гарне вбрання, а душа народу. Тризуб – це наш український герб, а вишиванка – це наша рідна українська сорочка. Тоді, коли українці будуть в рідних українських сорочках створювати тризуби, вишиванка в такій кількості, ми станемо міцніші. А жителі Сум до Дня вишиванки розмалювали традиційними українськими візерунками
каналізаційні люки на центральній пішохідній вулиці. Загалом на це пішло близько 15 літрів фарби. Кожна команда художників створила свій червоно-чорний орнамент. Пензлі до рук брали як дорослі, так і малеча. Ми будемо використовувати національні кольори цього орнаменту. Це червоний, білий та чорний. Як, задоволені тим, що вже зараз є? Ну, да, але нам ще треба допрацювати. Більше новин розкажу вам уже о 8:00. Зустрінемось за годину.